Ahoj. Сзади. Показывай сюда вверх. Залез, сзади. Лезь сюда. До мене. Лезь сюда наверх. Енот. Волосатый. О. О, який красавончик. Ей, енотик. Куда побіг? Сяня, чай не дай. Їсти нема що. Во. Штраф 170 гривень. Куда? Що робиш? А що робиш? Хто дозволив довідки робити? Хитай клітку. Тереси? Ох, то добре. Що, круто? Розчоски нема тобі, не вмієш чесатися. Територія така. Круг. Лами. І кози. Там їдять всі. О, прийшли на фотосесію. Кози стрибають по камню. Зараз дощ буде. Буде вам. Ти не помниш? Тільки приходить до тебе. Опана, холодрига, зіваєся. Що там їш? Принести щось? Що не було? Голодно було. Змітаєш все. А на обід що? Дали на рано і на обід. В'єтнамська свиня. Сидить там. Кабан?
Ти будеш виходити чи ні? Гоу? Нафоткати? Знімлю відео, зайдеш. Зараз дощ буде. Днем вийде, сфоткайся. Будеш ти? Виходь! Гру! Де я твій кубасу приніс? Виходиш? Листиці. Крутяться. Помічки.